что, дай бог, что-то еще выжил. Да, то есть серьезное повреждение, да? А он как, сам его подрезали или как? Не понятно. Попередньо водій автомобіля Hyundai, порушуючи швидкісний режим, мчав вулицею Валентинівською і не впорався з керуванням, після чого просто влетів в опору. Удар сильний, просто якщо б бетон, я просто завалив. Це просто повезло. Вони ж є бетон, є железне. Железне, якщо б була бетон, я б збив одразу. А це залізний, так? Да? Так. Після зіткнення автівка спалахнула. Вогонь охопив передню частину машини. Видно, що дісталося із салону. Усе сталося поряд із зупинкою громадського транспорту. Люди відразу кинулися діставати водія, кажуть свідки. Також на місце прибули рятувальники. Хлопок іскри і вдарився. Загорелась машина, люди подбежали, начали тушить, доставать водителя. Прибігало много, да, это как раз тролейбус уехал, повезло. Але врятувати чоловіка не вдалося. Від отриманих травм він помер. У прес-службі облуправління Нацполіції зазначили, що керманичу було 36 років. Крім нього, у машині нікого не було. Без поняття, як могло пройти, але скорость була велика. Наразі поліція вирішує питання про внесення відомостей до ЄРДР. Ніколь Костенко, Артем Листопад, Вадим Лифар. Медіагрупа «Об'єктив».